Вітаю, Нова Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Представники Національного корпусу Хмельниччини візьмуть сьогодні участь у позачерговій сесії Кам'янець-Подільської міської ради, проведення якої ініціювали. Про це повідомив керівник Хмельницького штабу Нацкорпусу Єгор Денисов. За його словами, хочуть дізнатися позицію влади щодо погодження України на формулу Штайнмайера. Додає, вчора зареєстрували листи до Хмельницької міської та обласної рад щодо скликання позачергових сесій депутатів. Нагадаю, формула Штайнмайера передбачає тимчасове надання особливого статусу окупованим районам Донецької та Луганської областей до проведення там виборів під контролем ОБСЄ. Після виборів і в разі, якщо ОБСЄ визнає їх чесними та демократичними, Україна має надати особливий статус цим районам на постійній основі. Те, що Україна погоджує текст формули Штайнмайера щодо виборів на окупованому Донбасі, підтвердив 1 жовтня на брифінгу президент України Володимир Зеленський. Під керівництвом швейцарського диригента гратиме академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Про це розповів диригент оркестру Сергій Рабічук. За його словами, до складу концертної програми «Сторіс» входять музичні твори епохи романтизму та імпресіонізму. У великій залі репетиція академічного симфонічного оркестру. Диригент Марко Мюллер зі Швейцарії. Він вшосте приїхав до Хмельницького, аби попрацювати з музикантами Хмельницької філармонії. Про свого західного колегу диригент академічного симфонічного оркестру Сергій Рабічук каже, він відомий в Швейцарії диригент. Він весь час знаходить якісь цікаві програми, твори, які нас не виконували ще з нашим оркестром, і організовує часто різні програми цікаві і виконує їх. Ну, його зацікавив наш оркестр завдяки тому, що є певний високий кваліфікаційний рівень. За словами Сергія Рабійчука, академічний симфонічний оркестр Хмельницької обласної філармонії разом із Марком Мюллером двічі гастролював у Швейцарії. Ми їздили в Швейцарію перший раз у 2015 році з камерним оркестром, де мали сумісний концерт з музикантами з міста Ольтен і Фільмерген. І цього року в травні ми їздили з симфонічним оркестром, де сумісно в Лауфенбурзі давали концерт з швейцарськими музикантами. Це дуже цікаві проекти, співпраця з іноземними музикантами – це певний досвід і для швейцарських музикантів, і для нас. Щодо концертної програми «Сторіс», то Марко Мюллер каже, вона буде складатися з творів кількох композиторів. Ця нова програма буде складатися з творів Моріса Равеля, Мануеля де Файля, Миколи Римського-Корсакова. Буде називатися «Історія». Кожен з цих творів має певну якусь свою історію. До прикладу, музика Антоніна Дворжика – це музика про відьму, вона дуже цікава для дітей. І це певна така казкова історія. У Хмельницькому в мене є багато дуже друзів серед музикантів, серед диригентів. Для мене дуже приємно співпрацювати, досягати певних творчих успіхів з цим оркестром і з цими людьми у вашому місті. Концерт відбудеться 6 жовтня о 17 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Прес-конференція з учасниками та організаторами 3-го літературно-перекладацького фестивалю «Транслатуріум», під час якої детальніше розкажуть про процес створення цьогорічного фестивалю та розкриють деякі таємниці, відбудеться сьогодні о 12-й годині. Про це розповіла директорка фестивалю Тетяна Радіонова. За її словами, цьогоріч фестиваль триватиме з 4 до 6 жовтня. До нас приїжджають спікери з різних міст України, це близько 25-30 людей, це і письменники, і перекладачі, і видавці, і музиканти, загалом митці в широкому сенсі цього слова, але аудиторія насправді зростає, і минулого року ми побачили, що вже спільнота приїжджає навіть з Києва сюди, зі Львова, з різних міст, таким чином теж люди вперше бувають в Хмельницькому, відкривають для себе місто, і нам дуже приємно показувати місто саме через нашу подію.
Прес-конференція запланована на 12-ту годину. Суспільний мовник «Я Поділля» – медіапартнер літературно-перекладацького фестивалю «Транслаторіум», який, нагадаю, єдиний в Україні, присвячений художньому перекладу та приурочений Міжнародному дню перекладача. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 13:30.